смачно та професійно. На підприємстві «Мотор Січ» триває традиційний конкурс професійної майстерності. І цього разу змагання проходило серед фахівців комбінату харчування. Смачний репортаж. Дивіться далі. Піаніно, корзина із квітами та навіть фантастична лісова істота – і все це їстівне. Тут на конкурсі профмайстерності свої кулінарні таланти показали працівники комбінату харчування акціонерного товариства «Мотор Січ». Змагання проходило у двох номінаціях – до 2 років у професії і понад 2 роки. Наприклад, Анастасія Бєлік має за плечима понад 10 років професійного досвіду. Серед інших страв майстриня приготувала ось такого незвичайного солодкого лісовика і посіла перше місце. Леша – это бисквитный торт. Внутри начинка с банана и груши, порезанная кубиками. Крем там очень нежный. Растопленный черный шоколад, сахарная пудра, сливочное масло. Это все смешивается, оно получается вот в таком виде. Экспериментирую я очень часто. Насправді оцінювати професіоналізм кулінарів членам журі було напрочуд складно, адже всі роботи виглядали як справжні шедеври. Тут і салат, прикрашений ось такими маленькими курчатками, і рибні та м'ясні стейки, і великі торти, декоровані метеликами та квітами з різнокольорової глазурі. За словами ж директора з управління персоналом акціонерного товариства «Мотор Січ» Олімпія Покатова, всі роботи були гідні перемоги. Предпочтення у кожного різні, а от задача нашего центра, нашего комбината питания – это удовлетворить потребности каждого работника нашего предприятия. И я хочу сказать, что вам, дорогие мои, это от души удается. Директор комбінату харчування Валерій Логвін зазначає, щороку зростає професіоналізм працівників цього підрозділу. І люди, які беруть участь у конкурсі профмайстерності вже не вперше, демонструють все цікавіші страви. До того ж, тут у комбінаті харчування все готується лише з найкращих продуктів. Є не тільки смачним, але й корисним для здоров'я. Главный продукт комбината питания – это колбасные изделия, изделия кулинарной продукции, молочная продукция. Нету в этих продуктах никакой химии, никаких концентратов, никаких ГМО, потому что используется натуральный продукт. Вот то, что я могу сказать. И призвать всех работников завода, наш Шевченковский район и города Запорожья действительно пробовать нашу продукцию. За словами ж керівника молодіжної організації «Мотору» Михайла Калганова, такий конкурс проводиться вже багато років поспіль, і він спонукає працівників досягати нових професійних висот. Всі ж переможці заходу отримали не тільки фінансову винагороду, а ще й підвищили свій розряд. І це головна мотивація для розвитку. Этот конкурс является традиционным для предприятия, и, конечно же, он является самым вкусным. Вообще в конкурсе профмастерства принимает участие молодежь по ведущим специальностям предприятия. Их 12. И неотъемлемой частью также являются повара-кондитеры, которых вот мы сегодня видели. Без нагороди у конкурсі не залишився ніхто, а також окремо був виділений кондитерський цех підприємства. Його майстри приготували цілих 3 незвичайні декоровані торти і 2 види тістечок. Загалом же всі конкурсанти мають намір взяти участь у заході і в наступному році, аби знову здивувати смаколиками журі та глядачів.